За кожен день віддати славу треба, бо джерелом життя є лише ін один. Великий Бог, творець землі і неба, завжди чекає лиш до нього ти прийди. Чекає він тебе і доньку, і сина, а ти блукаєш десь у темряві та злі. Чекає він, бо ти його дитина, бо він створив тебе, дав владу на землі. Давайте візьмемо за руки і помолімося, друзі. Сьогодні у вас особливий день, який буває тільки один раз у житті. Я вітаю вас, адже ви подорослішали і повністю повинні усвідомити, які важливі зміни відбулися сьогодні у вашому житті. На обличчі у ваших батьків лагідна і радісна посмішка. А в душі щира молитва за маленьких першопричасників, тобто за своїх дітей. Не підведіть нас, ми у вас віримо. І удачі вам! Ми сьогодні мандрували цим щасливим Божим. Господом за нас, бачить все воно і знає, де є Бог, там все гаразд. Все дароване щоденно, ми приймаємо від Отця, і подяку повсякденно посилаємо до Отця. Дякую тобі, Боже, дякую.
Христа. Thank you.
братя, і щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь на славу Бога. Якого Христа ми приймаємо до свого серця? Того, що нас любить.
того, що розпинається на хресті за нас, того, що своєю рукою сотворив світ, того, що нам дав життя. Він удихнув у лоно матері нас, Він вдихнув у нас дух життя. І нехай, сьогодні прийнявши Христа, ви будете з ним на віки. Бо Він ваше щастя. Він єдине щастя в житті для кожної людини і для вас, дорогі. Будьте вірні Христові. Виконуйте заповіді Божі. Ви вже їх знаєте. Ви вже знаєте переступи і віки. А хто багато знає, з того багато спитає. І з вас ви знаєте. Тому будьте чемні перед Богом, перед Церквою Святою. Ви сьогодні повноправні члени Церкви. Ви сьогодні прийняли, вчора прийняли першу сповідь, і сьогодні приймаєте перше причастя. Ви є, та як всі, християни, які відкривають собі двері. Нехай ті двері ваші будуть завжди відкриті. Не зачиняйте їх. А якщо навіть щось причините, деколи своїми гріхами чи випадками, нічого, вставайте. Знову їх відкривайте у сповіді. Спішіть скоренько до Ісуса, щоб Ісус вам простив. Він знову вам простить. І знову вас прийме, та як люблячий тато, і скаже, прощаю тобі, сину, прощаю тобі, доню. І знову будете в нього найкраще. Ви в Ісуса сьогодні є найкраще. Він бачить сьогодні не тільки ваші сукні, і ваші добрі, гарні костюми. Він бачить сьогодні ваші серця. Вони наповнені любов'ю. Хочете прийняти Христа до свого серця? Хочете. І нехай сьогодні той Христос завжди буде вам опорою у вашому житті. Тому моліть живого Христа і Матінку Божу, щоб завжди були з вами. Вас оберігали і вас запровадили у Боже Царство. Слава Ісусу! Господи, помилуй нас, помилуй нас, помилуй. Шамовце святішого Сирецького Кирила нашого, Бенедикта Папа Римського, Блаженнішого Патріарха нашого, Єпископа Слава, Боголюбивий Єпископів наш, якщо служили, послужили святому храму, що так чину, що любовне, і сил Христі братів наших. Здоров'я нашого преподавця Пілкаша Дмитра Васильовича, його сім'ї Марії Леонтьєвни, щоб милостивий Господь даровав здоров'я здоволіттям, промовив усім скоро милостивого побитку. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і навіки вічні.
священиче та якутське монашиче, бо любивий народ не заправлінію все військо, народ не посмав підтримку дати до початку 100 грамів цього. І всіх вас, християн, нехай помиле Господь Бог наше царство своє, завжди, нині, повсякчас і навіки вічні. Oh.
святим церквам, щоб ми цей час відправи до молитви, правди на чоре слово Твої істини. Отця і Сина, і Святого Духа.
Простотіла кров Господа, була спаса наша соцелюзна, прощай, Царя Бога. Прощай, вже. Ой, зараз, так? До першого святого причастя приступає Демчук Назарій Володимирович, хресний тато, запорожан Володимир Іванович, хресна мама Дем'янів. Слава Христу, тіло Твоє, Господи, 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 Христе, Христе, Христе.
Наталія Десищак, Інна Іванівна, хресний тато Брус Роман Романович, хресна мама Поліковська Вікторія Вікторівна. Слава Христу, Тіле Кривого Господа, Спаса нашого Ісуса Христа, прошищається. Арева Божа. До першого святого причастя приступає Матійчик Олександр Володимирович, хресний тато Дребит Іван Степанович, хресна мама Саранчук Марія Іванівна. Слава Христу, Тіле Кривого Господа, Бога Спаса нашого Ісуса Христа, очищається. Ара Божа. До першого святого причастя приступає Мельник Марта Вікторівна, хресний тато Чубатий Любомир Дмитрович, хресна мама Прокопчук Любов Володимирівна. Тіле Кривого Господа, Бога Спаса нашого Ісуса Христа, очищається. До першого святого причастя приступає Балашнюк Микола Мирославович, хресний тато Ковут Дмитро Дмитрович, хресна мама Марусяк Галина Васильівна. Слава Христу, Тіле Кривого Господа, Бога Спаса нашого Ісуса Христа, прощається. До першого святого причастя приступає Соколівська Тетяна Іванівна, хресний тато Киян Іван Дмитрович, хресна мама Андрушко Ганна Дмитрівна. Слава Христу, Тіле Кривого Господа, Бога Спаса нашого Ісуса Христа, прощається. Раба Божа Тетяна. Амінь. До першого святого причастя приступає Черепаха Інна Мирославівна, хресний тато Черепаха Дмитро Іванович, хресна мама Білогус Людмила Танасіївна. Слава Христу, Тіле Кривого Господа, Бога Спаса нашого Ісуса Христа, очищається. Очищається раба, мене пошляхи. До першого святого причастя приступає Шевчук Іван Васильович, хресний тато Шевчук Анатолій Іванович, хресна мама Тоха Віра Степанівна. Слава Христу, Тіле Кривого Господа, Бога Спаса нашого Ісуса Христа, очищається. До першого святого причастя приступає Вільницька Марина Володимирівна, хресний тато Вільницький Василь Петрович, хресна мама Герляк Олеся Васильівна.
Слава Христу, Отіду, Кривоносту, Господь, нашу Сусу Христу, очищається. Я постараюсь, Боже, завжди, по запиту мені всі.
заповідь любові прожили многоє не так. Многоє не так. Черепахи і
дочку печати, так покласти. Андруся Ангеліна. Ангеліна, може буде ще більше? Мельник Марко. Андрушко Аліни. Це мої сусіди. Вот вас. Матійчик Олександр. Баринової Наталії. Куди Наталі? Хай тебе Бог благословить, Наталі. Загарій Віталія. Наталі, будь таким, як ти. Кошман Ганни Марії. Лисичак Інни. Інночко, будь ти послухати. Добре вчитися. І Палашника Миколи. Інницької Марії. Ільницької Марини. Ще раз вітаємо усі гості, тут зібрані я, ваші батьки хрестні, батьки з вашим великим святом. Будьте здорові, хай Господь Бог вас благословить і матір Божа вас захистить. Слава Ісусу Христу!